Онищук Максим, учень другого курсу Волинського фахового коледжу Національного університету харчових технологій. Вашій увазі пропонується проект на тему розробки веб-сервісу Driver Helper. Сьогодні в Україні дуже розвинутий ринок перевезення вантажів. Для водіїв є актуальним знайти такий сервіс, який буде корисним під час поїздки та буде включати такі послуги, як відпочинок, ремонт автотранспорту, готелі та ресторани. Знаходження таких міст потребує для водія значного часу. Саме тому було вирішено створити сервіс Driver Helper, який буде допомагати знаходити відповідну інформацію для Волинської області. Актуальність роботи полягає в тому, що в наш час водіїв міжнародного перевезення стає все більше і більше. Інколи в дорозі у них виникають проблеми. Проєкт допомагає звести затрати часу на пошук СТО, готелів та іншого до мінімуму, що є дуже важливим для водіїв. Мета роботи. Розробка якісного і доступного веб-сервісу з геолокаціями та важливими для водія місць, який буде легким у використанні та функціональним водночас. Для досягнення мети були поставлені наступні завдання, а саме як вивчення фреймворку Bootstrap, вивчення бібліотеки карт LiaFlat, вивчення нових методів реалізації веб-додатків на скриптовій мові PHP, вивчення основ кібербезпеки для захисту проєкту, зокрема від SQL-ін'єкцій та хакерських атак, розроблення сервісу Driver Helper. Наявність розумного розташування міток для допомоги водіям в оптимізації планування маршруту та заощадження часу. Якісне наповнення представлене користувачу за допомогою інтерактивних карт і зручного інтерфейсу. Можливість додання користувацьких міток на карту, наприклад, СТО, АЗС, закладів харчування у Волинській області, і визначає новизну даної роботи. В ході проєкту були використані наступні засоби розробки, а саме каскадні таблиці стилів CSS, гіпертекстова мова розмітки HTML5, JavaScript, бібліотеки карт LiaFlat, клієнтський фреймворк Bootstrap, скриптова мова PHP, база даних MySQL та PHP MyAdmin. Розроблений сервіс складається з наступних модулів, а саме модуль адміністрування, електронна база геолокацій та модуль додавання локацій. Перед вами зображений графічний інтерфейс розробленого сервісу. Перед вами зображений сервіс додавання локацій. Отже, перейдемо до демонстрації сервісу. Перед вами зображений графічний інтерфейс розробленого сервісу, який складається з наступних розділів, а саме як лого дозволяє швидко перейти на головну сторінку сервісу, про нас, коротка інформація про сервіс, інформація, детальніша інформація про сервіс, каталог, що дозволяє переглянути найпопулярніші геолокації на сервісі, локації з підменю СТО, готелів, харчування, АЗС. Бачимо СТО, які додані на сервіс. Картинка, опис, місце розташування у місті Луцьку. Та також додати СТО та інші. Користувач може додати своє СТО на сервіс або інше місце, заповнивши відповідні поля, вибравши відповідне фото та позначивши відповідну геолокацію на карті. Також на сервісі реалізована адмінська частина, де авторизований користувач може додати локацію, знищити локацію, редагувати локацію, знищити, одобрити, змінити перед адміністратора та вийти. Отже, в ході проєкту було вивчено фреймворк Bootstrap, вивчено бібліотеки карт LiaFlat, вивчено нові методи реалізації веб-додатків на скрипти і мови PHP, вивчено основи кібербезпеки для захисту проєкту, зокрема від SQL-ін'єкцій та хакерських атак, та розроблено сервіс Driver Helper. Дякую за увагу!